Доброго дня, мене звати Ірина. Записую це відео, так як потрібна нам допомога. Спочатку повномасштабного вторгнення ми знаходились вдома в селі Станіслав Херсонської області. Із березня по листопад місяць ми були в окупації. Ми були до кінця листопада, ну до 10 листопада ми були на лінії бойових дій, тобто за нашими межами села були військові дії, постійні вибухи, бої. Зараз прийшла деокупація, але ми все одно залишаємося тільки по іншу сторону бойових дій. Тобто нас на Кіньбурській косі вже ворог, і який за 6 кілометрів цілком достає до нас і обстрілює. Я працюю заочем в Станіславському ліцеї. Ми знаходимося на простої із вересня місяці і отримуємо 2/3 нашої зарплати. До вересня місяці ми отримали зарплату затримка до півмісяця, до півтора місяця. Ну, в цьому проміжку у нас була затримка. Після вересня нам перестали виплачувати. Нам довелося з колегами трішки підняти шуму, ну, як сказати, розголосити цю ситуацію, щоб нам почали виплачувати зарплату. Зараз ми вийшли з простої, але все одно нам за січень місяць за простій виплатили з затримкою лютий, ми не отримали зарплату. Зараз березень місяць розпочинається, ми вже другий місяць ми також без зарплати. Удома мешкаю я з чоловіком і дитина 5 років. Ну і ми чекаємо на поповнення восінню. Тому у нас, можна сказати, вже майже четверо. Після окупації стало трішечки краще. Нам зробили світло, газ, воду. Тобто, коли вже нас звільнили, у нас з'явилось дуже багато комунікацій. До цього ми сиділи без світла, без газу, без води, і російські військові нічого не робили і не дозволяли. Також під час окупації до нас неодноразово завідували російські військові, погрожували. Ну, як все в такому. Цьому всі чоловіки для них предоставляли велику небезпеку. І ну, зараз, так як ми знаходимося все одно по тій лінії фронту і майже без роботи заробітної плати, то дуже потрібні якась допомога. Деякі волонтери до нас заїжджають, допомагають, їм дуже велике дякуємо. Стан психічний трішки підшатаний. З дитиною я займаюся, трішечки вирівнюю його психологічний стан, але все одно в нього залишається невеликий невроз, тому що постійні обстріли Херсону і іншого, ну, правого берегу, це тяжко дається. Тому ми намагаємося триматися, ми віримо в перемогу. Наші батьки залишаються в Каланчуку на лівому березі. Ми все ж таки сподіваємося їх скоро побачити. І просто хочемо попросити вас про невелику допомогу, якщо це можливо. Дуже вам дякую.